Доброго ранку. На нашому студійному годиннику 8:30. Це означає, що час новин. Вибухова речовина, яку знайшли у Андрія Антоненка, така ж сама, як і у вибухівці, якою підірвали авто журналіста Павла Шеремета. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. На корпусі та всередині досліджуваного предмета експерти також виявили змішані біологічні сліди, тож додатково фахівці встановлюватимуть їх належність. Наразі підозрюваний відмовився пояснювати походження та мету зберігання вилученого предмета, посилаючись на норми статті 63 Конституції України. Окрім того, затриманий відмовляється від проведення слідчих експериментів і надання показань. Також одним із доказів проти Антоненка слідчі вважають кофту, в якій він, за версією правоохоронців, закладав вибухівку. В ній Антоненко, як кажуть у поліції, брав участь у підриві електропор на адмінкордоні з Кримом. Адвокат іншої підозрюваної у справі Шеремета Владислав Добуш напередодні опублікував кадри, на яких видно, що в тій кофті інша людина. Учора апеляційний суд Києва залишив Андрія Антоненка під арештом до 8 лютого. От як це прокоментував його адвокат. Жодного документа, вказуючого на те, що є якийсь зв'язок, немає. Немає жодної фотографії в матеріалах експертизи, на які вказував експерт, про те, що будь-яка особа закладує вибухівку. Ходять якісь люди. На таких підставах можна будь-кого з вас брати і пред'являти обвинувачення. Єдине, що зараз є, яка можливість це рішення оскаржити, це звернутися до Європейського суду з прав людини з приводу того, що було порушено право на справедливий суд. Нагадаю, Андрія Антоненка слідчі підозрюють в організації вбивства Павла Шеремета. В документі сказано, що Антоненко пішов на це, цитую, захопившись ультранаціоналістичними ідеями та культивуючи величність арійської раси. Сам Антоненко звинувачення відкидає. Групу псевдомінерів затримали столичні правоохоронці. Протягом 2019 року затримані 15 разів надсилали неправдиві повідомлення про замінування торгового центру «Мегелан» у Голосіївському районі столиці. За словами начальника районного управління поліції Олега Волошина, затримали 4 чоловіків – організатора, посередника та 2 виконавців, які своїми діями завдали центру збитків на суму понад 3 мільйони гривень. Повідомлено про підозру у вчиненні даного злочину за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про безпеку громадян, знищення чи пошкодження об'єкту власності. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Шулявський міст почали асфальтувати. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Гарантію на експлуатацію покриття, що влаштують на площі близько 5000 квадратних метрів, підрядник дає 10 років. Почали асфальтувати підходи до мосту зі сторони вулиць Вадима Гетьмана та Олександра Довженка. Після цього відбудуться технічні випробування шляхопроводу. Для цього залучать 8 30-тонних автомобілів, за допомогою яких створять максимально допустимі навантаження. Ялинки, котрі після свят не доведеться ні викидати, ні ховати на горище, пропонують українцям на ялинкових базарах. Дерева розпродують у горщиках, просять по кількасот гривень за штуку. І коли зима мине, з горщика їх можна висадити на двір, якщо до цього правильно про них подбати. Що треба, щоб дерево пережило новорічні свята, з'ясовувала Дар'я Кінша. Раніше родина Галкіних на Новий рік купувала зрізану ялинку. Цього року вперше беруть зелене дерево в горщику. За нього віддали 550 гривень. Чудова ялинка, дуже гарно виглядає. І плюс її можна ось після свят висадити, і вона буде радувати нас біля будинку. І в наступному році її можна прикрасити просто біля будинку. І ще ми хочемо, щоб якомога не менше вирубався ліс. Ну, я надіюсь, вона нас проживе. Понад 5 років висаджена із горщика ялинка Соломії Рудик росте на подвір'ї будинку в передмісті Києва. Господиня каже, придбали дерево на Новий рік, а висадили його навесні. Я пам'ятаю, що я їй приносила з вулиці сніг, клала трошки під корінь, трошки на гілки, обрискувала гілки. Намагалась там провітрювати кімнату, щоб їй було не дуже душно. Десь близько року тривала її така кліматизація, вона не подавала ніяких ознак життя, вона просто так заклякла. І десь аж переживши всю зиму, весь оцей от цикл, вона наступного року пустила перші такі маленькі пагінці, такі невпевнені, буквально отакі от.
І після того ми вже зрозуміли, що вона вже буде далі жити. А ось киянка Марія Рибко ялинку в горщику купувати більше не планує. Робила це двічі, прижилося тільки одне дерево. Це було років 6 тому. Ми, власне, купували її, тому що вдома була маленька дитина. І ми не могли поставити велику ялинку, тому ми обійшлися такою невеликою ялинкою в горщику і, на жаль, вона не вижила. Таку ялинку після новорічних свят можна залишити жити на подвір'ї в контейнері або ж висадити її в ґрунт. Але для того, щоб дерево прижилося, йому потрібен спеціальний догляд. Роман Любека, який опікується лісовідтворенням, каже, вдома ялинці треба створити умови близькі до природних, рясно щодня поливати. Потрібно відсунути ялину подалі від радіаторів опалення і періодично, хоча б раз на день, оприскуватись пульверизатором. В ідеалі можна поставити якийсь зволожувач повітря. Наступною умовою є обмеження по часу знаходження в квартирі. Тобто ми просимо, благаємо, щоб в ялинку в квартири тримали не більше 10 днів. Коли хвойні пересаджують в горщик, коріння обрізають, і воно вже не може повноцінно живити дерево. Тому після того, як його знову висадять у ґрунт, кожну гілочку бажано укоротити вдвічі. Або ж там нижні сантиметрів 20-30 просто зрізати гілки, але тоді трошки втратиться декоративність цього дерева. А ще Роман Любека радить підживлювати ялинку після пересадки спеціальним добривом. Каже, якщо дотримуватися цих порад, дерево приживеться. Дар'я Кінша, Микита Жеребцов. Новини на Суспільному. На сьогодні ставлю крапку. Бажаю вам вдалого дня. У студії «Київського ранку» на вас чекають Антон Житлов, Сашко Димов, у якого сьогодні, до речі, останній ефір.